Друзі, привіт! Ось такий процес по моєму мотоциклу, по Scrambler Racer. От такий апарат, такий процес, коротше. Ось такий він вигляд має. Як сісти, чітко лінія йде отак, бомба. Такий гарний апарат. Якщо вам цікаво, будь ласка, друзі, підписуйтесь. Тут є що подивитись. А кому не важко, можете підтримати мій канал. Карта буде в описанні. Дякую, всіх обняв, всіх люблю.